огляд посилки з сайту Джум. Бездатові навушники. Ось до мене прийшла посилка з Китаю. І термін, який вона прийшла, я зараз покажу окремо в цьому відео. Термін, за який прийшла ця посилка. От. Я її відкрив для того, щоб відірвати мою адресу. Щоб нікому не показувати, де я живу. Мою адресу. Взагалі-то воно йде ось так. От. З міри безпеки я відірвав те, що не треба над ним. Сва посилка з 13 числа листопада, з 13 листопада до... сьогодні у нас, 14, сьогодні у нас 14 грудня, от, так, щоб ви розуміли, ось, посилці, ось, шли, ось такі, от, навушники, навушники, вони запаковані дуже так хорошо, у мене з собою ножиць немає, тому будемо відкривати, чим є, тому що, я хотів показати на огляді, як воно буде. Саме, щоб було якомога чесніше. Не тільки показати на огляді, як воно буде. А ще й випробувати, щоб ви знали, що я відкриваю їх, випробовую. Щоб ви всі знали, що я нічого не вигадую. Якщо щось не так, або якщо щось так, то ось такі. Бездротові навушники. Як вони працюють, я допишу відео вдома, покажу їх біля розетки, як їх заряджати. Тому відео вийде трошки пізніше. Я розповім, скільки вони тримають заряд, скільки вони не тримають заряд, скільки їх заряджати. Все це я дізнаюся з особистого випробування. І розповім. Я розповім, як їм краще користуватись. От. Ось так вони запаковані. Так. Ось, розпакував їх. Виглядають вони ось так от. Ось тут клавіша гучності. Плюс, мінус. А тут слухавка. Тут мікрофон йде. Тут ось такі два навушника. А ось тут місце для зарядки. Там зараз... Так, щоб нічого не влетіло. Зарядка, вона йде... Ось така от біла. Випробовування зарядки я покажу вже вдома. Як воно працює, я покажу теж вдома. Я все ховаю там, де я сиджу, тому що я не можу все. Тут воно на вітру, воно влетить. Власне, як вони вмикаються. Отак вони вдягаються на вуха і отак розмовляються, як вони вмикаються. От. Увімкнув я їх. Саме зараз я на телефоні буду показувати ось. Bluetooth. Вибачте. Bluetooth. Увімкнути Bluetooth. Ось. Усе, я думаю, що це воно. Давайте спробуємо Bluetooth Music. Доступно мені ось такий Bluetooth. Так. Саме зараз, от. Що я зробив. Доступний Bluetooth. Ну і зараз спробую
щоб не прямо щось рекламувати, я покажу своє відео. От, щоб не прямо рекламувати, я покажу свій плейліст з сігнами. Плейліст, тому що я не хочу нічого рекламувати. Нічого не хочу я рекламувати. Не можу я це слово вимовити, але отак. Умикнув відео. Так. Слухаю. Тобто, перше я її уявнув у вуха і почув гучність. Клавиша вниз. Гучності. Гучність прибирає донизу. Крайся гучності вгору. Гучність збільшує. Оце клавиша. Слухавка. Вона теж працює. Саме зараз зателефоную я дещо. І запитаю, як чути мікрофон. Я не хочу казати, кому я телефоную і який це буде номер. Алло. А тобі мене чути? Я зараз навушники попробую. От. Тоді добренько. Ну. Навушники, вони працюють чудово. Чути через них добренько, як вони працюють. Ось вони виглядають ось так. Мутнянські видно. Я саме зараз залишу краще їхнє фото, їхню світлину, як воно. Так. З різних боків, щоб відчути. Краще перекладу камеру. Переверну, потім трошки тут дознімаю їх на чіткості камери. Все покажу детально. Потім я переведусь на іншу камеру, то скажу так. Чути мікрофон та чути гучність поки нормально. Я за ці години випробую їхню гучність. Потім виберемо, наскільки вистачає їхнього заряду після того, як вони максимально заряджені, і скажу, скільки, що я можу сказати від себе. Саме тому відео вийде не в той час, коли я їх отримав. Отримав я їх 14 грудня, а замовив я їх 13 листопада. Саме тому я зараз перемикаю камеру, показую детально навушник, потім все дописую із дому. Щоб ви розуміли, гучність у них хороша. Дякую за перегляд. А радити чи не радити навушники я допишу трішки пізніше. Тому що ви зрозумієте, що я не одним кадром їх буду показувати. Тому що, як показує приклад, може бути десь батарея. Погано десь, ще щось, а воно так одразу не виявляється, щоб показати. Навушники, вони ось такі ось. Ось. Усе клавиші, вони натискаються. Тобто, оце зроблено клавиші так, що їх видно, чи зроблено так, що їх не видно, але вони натискаються. Ось. Це ми зараз мікрофон, де він тут. Ось. Щоб кому було видно, оце мікрофон тут вбудований. А це де зарядки вбудовано. Як працює зарядка, як вона вмикається, я покажу вдома. Зараз я хотів показати навушники. Навушники ось. Ось, ось. Не можу я ні гучність вам показати, тому що мій телефон того не зловить.
Да як і я запишу, ось. Ось такі чудові навушники. Вони бездротові. Тому якщо їх вдягаєш якось на голову, то вони вдягаються і дуже гарно виглядають. Ось. Такі у них дроти. Вони зроблені так. Якщо навушники без дротів, без батареї, ну, ось такої, то вони будуть розряджатися дуже швидко, коли ними користуєшся. А ось такі я обирав, чому саме такі навушники, що в них є декілька дротів та батареї, щоб вони не так швидко розряджалися у праці. Тому що якщо вони будуть дуже швидко заряд втрачати, то це буде невигідно. Ось. Ось так вони виглядають вухи. Ну, гучність у них стосовно з телефону. Одного телефону гучність буде невелика, другого гучність буде велика. Але стосовно сучасних, сучасних телефонів гучність буде невелика. Ось дротів майже не видно. Вони десь там за мною ховаються. Саме тому так, як будто без дротів. Це виглядає, але все-таки так, якщо придивитись, то якісь дроти видно. Гучність сучасних телефонів, вона зазвичай маленька і подається. Велика це окремі телефони, які я не буду казати. Але є такі окремі телефони, що можуть гучність подавати якось по-інакшому. Що гучність буде трохи більшою, ніж треба. От, що я можу сказати на... Так. Ось я в наушниках виглядаю ось так от. Ось так вони в ухі виглядають. До речі, я от зараз іду і кажу у мікрофон навушників. Тобто, якщо я десь буду далеко від себе тримати телефон, то у мікрофон навушників реально казати. Добре, добре чути. Щоб ви почули гучність мікрофона, саме зараз я передаю, коли у мене в вухах навушники, щоб ви знали, що мікрофон чути. Добренько тільки. Чути мікрофон так. Розрядились навушники, ну, десь за 4 години повної роботи отак. Тут лампочка червона почала блимати, але вона дуже швидко згасла. От. Ось зарядка. Така ось. Запечатана ще. До неї я додаю вілку, бо як заряджати можна було без вілки, розетку не вимкнеш. Ось, так, от. Забули додати до навушників чомусь вілку, бо вважають, що заряджати треба якось незрозуміло без вілки, ну. То така справа незрозуміла, як вони думають. При наведенні хотілося б показати чітко, тому отак наводжу ракурс, щоб все було видно, як працює. Як микає стекер у гніздо. У навушники. Тобто у гнізда до гнізда. Нічого не... О! Дуже міцно вона защелкується, тому я не міг одразу показати. Тому що там все надійно, міцно защелкується. До розітки вона отак от вставляється. Ось. Коли вона заряджається, вона показує червону лампочку. Ось так от. Зарядилися навушники за 37 хвилин.
Тобто ви бачите, що коли вони заряджені, у них горить блакитна лампочка. Щоб їх увімкнути, треба отримувати середню клавішу, бо інакше вони роблять не те, якщо не отримувати клавіш, там різні функції. Play. От. А це як перемикач. Вперед перемикач, назад, от. Оці клавіші. Коли їх отримуєш, то вони почують по одному, коли їх не отримуєш, а так швидко натискаєш, вони почують як гучність, то по-різному працює. Одні ті самі клавіші, ось. Як? Тому всім раджу отакі ось навушники. Дуже хороші навушники. Мені сподобалась їхня гучність, тобто їхнє звучання мені сподобалось, отак. Не дуже гучно, та й хороший звук у них іде з навушника. От. Дуже такі хороші навушники. Посилання на продавця під відео. Коли навушники під'єднані до телефону, то у них видно, скільки заряду відсотків у батареї. Вони можуть під'єднуватися до телефону лише у разі, коли вони не заряджаються. Коли вони заряджаються і під'єднані до електрики, то вони не можуть з'єднатися у тому от моменті з телефоном, тому що це не працює, вони не вмикаються під час заряду. Навушники вмикаються для з'єднання тільки коли вони від'єднані від електрики і коли у них є хоч 1% заряду. Ось так вони тільки працюють. Всім раджу такі ж навушники, як в мене. Дякую всім, що дивилися моє відео.